Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Вчора близько 13-ї години на автотрасі між селами Радинським і Великій Копані сталася дорожньо-транспортна пригода. В результаті ДТП п'ятеро осіб загинуло. Одна людина з травмами була госпіталізована у районну лікарню. Наші кореспонденти будуть стежити за цією ситуацією і у наступних випусках новин ми будемо повідомляти про це. Сьогодні з 15-ї години на площі Свободи розпочнеться концертна програма, що передуватиме відкриттю головної ялинки області. Як все відбуватиметься, ми розкажемо у вечірніх випусках новин, а поки що телефоном про деякі подробиці сценарію нам розповіла Світлана Доминська, директорка Департаменту культури, туризму та курортів Херсонської обласної державної адміністрації. Ялинка відкривається у нас сьогодні, 20-го числа. О 15-й години там вже буде робити свою програму, присвячену і дітям, і святам, і Святому Миколаю, Херсонське училище культури, і студенти, які з благодійними виставами будуть ходити аж до Старого Нового року, але презентують вони їх саме на відкритті нашої ялинки. Чому вони відкривали ялинку традиційно 19-го числа? Тому що ви знаєте, що для нашого міста, для нашої області склалася така трагічна ситуація. Пішов в життя видатна людина Херсонщини, Денис Вашкарьов. І ми вирішили, що святкувати ми можемо багато днів, багато часу, але приділити увагу і надати шану людині, яка дуже багато зробила для того, щоб на Херсонщині ми могли сьогодні святкувати, це саме Денис. Тому ми, поспілкувавшись з громадськістю, вирішили, що правильніше буде цей день присвятити прощанню з ним і його пам'яті. Сьогодні о 10-й годині у Херсонському художньому музеї відкривається виставка голографії «Живі картини». Про це телефоном розповіла Ольга Радіває, завідувачка науково-освітнього відділу. Виставка голографії «Живі картини». Це останні досягнення в області голографії, які автор виставки привіз з Англії та Америки. І виконуються голографічні картини наступним чином. Встановлюється об'ємний об'єкт за допомогою лазерного об'єднання через прозору фотопластинку, роблять сканування предмета. І потім це зображення створюється пучками лазеру. Ця виставка зараз подорожує містами України, і щоб поспілкуватися з ними і дізнатися технічні подробиці насчет голографії, запрошуємо на 10-ту годину ранку. Наші кореспонденти також відвідують виставку, і ми будемо розповідати про це у наступних випусках Таврійських новин. Поки що в мене вся інформація. Ми з вами скоро побачимось. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває.